Переселенці з Донецької та Луганської областей, які проживають у центрі соціально-психологічної допомоги, що знаходиться за адресою вулиця Червона, 11, влаштували акцію протесту. Люди кажуть, що через дії керівництва профільного департаменту центр доводиться до банкрутства, а до самих мешканців принизливо відносяться. Силами директора департаменту соціальної та сімейної політики Коваленка центр доводиться до банкрутства та аварійного стану. На порядку денному постало питання про факти розкрадання багатотисячних благодійних коштів. У кабінетах департаменту переселенців називають тварюками, з центру виселяють учасників бойових дій. Іван Сопілка – учасник бойових дій на сході України. Чоловік каже, що його без всяких попереджень та документів незаконно хочуть виселити. Я їй розповів, що я свої соціальні складнощі ще не подолав. Тобто я велику частину своєї зарплатні я трачу безпосередньо на догляд за своєю мамою і бабусею. Вона це не зрозуміла, вона сказала, це ваші особисті потреби. Але директорка закладу запевняє у зворотньому. Каже, що якщо когось хотіли виселити, то це було до того, як вона заступила до обов'язків керівника центру. Було дійсно, але це домінує те, що я слышу, що дійсно було в прошлому, або в початку цього року, в кінці прошлого року, тобто дійсно було движення, тобто департамент сюди приїхав і дійсно кожну сім'ю брав, і розказували про те, що ви повинні відсюди уходити. Тим часом люди вже втомилися жити в невизначеності та терпіти приниження. Договори продлеваються на сьогоднішній день до 1 апреля 2021 року. О чому річ? Ні одного договору за місяць предоставлено не було. Покажіть. Покажіть хоч один. Покажіть хоч один договор. У вас є перша копія. Слушайте, не кричіть, у мене від вас наступає. Я вам ще раз говорю. Покажіть хоч один підписаний договор. Також учасники акції протесту вважають, що на сьогодні адміністрація центру свідомо надає порожні бланки договорів на проживання з неправильними реквізитами та даними вже давно звільненого директора. Але виконувачка обов'язків директора повідомила, що це неправда, і запросила журналістів до свого кабінету, щоб показати договір. Але представники ЗМІ побачили заяву від переселенців з проханням продовжити проживання в центрі. Просто на столі лежить заявлення. Тебе ж притягнуть за враньоні. Розрішити проживання моєго сина в центрі з такого-то по такого-то. Проблеми є? Ні проблем. А при чому тут це? Якщо людей не почують чиновники, вони мають намір влаштувати мітинг вже під стінами обласної Одеської державної адміністрації. Павло Сичевський, Вячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.